Вітаю, друзі! Ви на фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова, і мій співрозумник сьогодні – військовий та політичний аналітик, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Олександра, я рада вітати вас у нашому ефірі. Вітаю. Олександр, давайте розпочнемо, звичайно, із спецоперації «Крабова ловушка». Сили спеціальних операцій навели ракети на штаб Чорноморського флоту Російської Федерації. Кирило Буданов повідомив, що загинуло 9 людей, а 16 отримали поранення, серед них російські генерали. Він каже, що серед поранених це командувач групування генерал-полковник Олександр Романчук. Також генерал-лейтенант Цеков перебуває без свідомості. Водночас Буданов не підтверджує про те, що загинув керівник Чорноморського флоту. Скажіть, будь ласка, ось ця спецоперація, чи можна говорити, що це вже така стратегія, і чи можна говорити про те, що це вже така, ну, кримська ловушка буде скоро, пастка? Серйозне планування і організація подібного типу операцій, які, я думаю, планувалися від кількох тижнів, можливо, більше. І це, мені здається, що за розрахунками наших партнерів, можливо, десь на цей період ми мали би вже бути на підході десь до Криму і одразу, ну, мали би застосовувати масовано все, що тільки можна, проти військових об'єктів ворога в Криму. Але поза тим, що бої ще тривають на суходолі, повітряна і, скажімо так, кампанія і морська реалізовується блискуче, от саме проти окупантів на півострові. Мета має дві цілі. І ця стратегія, тому що це дійсно стратегія цих двох дій. Перше, це нівелювання, зменшення і знищення потенціалу Чорноморського флоту Росії і встановлення домінування і панування в північно-західній частині Чорного моря України. Це перше. І друге, це зменшення потенціалу ворога для забезпечення угруповання російських військ, які знаходяться зараз на Мелітопольському напрямку, на Бердянському, інших, де ми ведемо контрнаступ, а вони обороняються. Тобто зменшення можливостей для Криму як підтримки такої логістичної бази. Ми зараз бачимо активну реалізацію першого пункту, тобто знищення всього, що стосується Чорноморського флоту. Бачимо задатки на другий пункт, я маю на увазі знищення військової інфраструктури, тому що знищуються або пошкоджуються засоби ППО, що відкриває можливості для продовження ударів. І, звичайно, що третій фактор, який важливий, це деморалізація противника, тому що елементи психологічної війни ніхто не відкидав, вони так само присутні. І тиск на ворога з розумінням того, що вони пропускають такі удари, щоб вони розуміли, що їхня ППО не справляється, не відпрацьовує і зазнає ушкоджень і уражень, це так само присутнє. І плюс демонстрація того, що Україна від планів по деокупації Півдня, зокрема і по звільненню Криму, не відмовилась, що це все є на порядку денному. Ось, власне кажучи, те, що ми бачимо і спостерігаємо, я думаю, будемо бачити в майбутньому. Результати вже є, от дивіться, більше кораблів починають заходити в одеські порти, поступово там 2-3. Але це вже, ну, не те, що нічого чи ніхто не заходить. Тобто десь ми демонструємо, що розширюємо простір безпеки, якраз принаймні от цієї північно-західної частини Чорного моря. Крім того, результати, я думаю, будуть в тому, що Росія як-ніяк, але вимушена буде ухвалювати певні рішення по передислокації певної компоненти свого флоту в Новоросійськ. Я навіть не виключаю, що якісь там підводні човни або кораблі вони взагалі могли би вивезти назад в Балтійське море. Тобто звідки вони прийшли до повномасштабного вторгнення. Таке теж можливо. От, власне кажучи, ця стратегія, яка складається з двох пунктів, ми спостерігаємо. Але уразити і вражати об'єкти в Севастополі, такі як штаб флоту, це вже велике досягнення, це стає можливим внаслідок спільних координованих дій, які полягають в тому, що в нас є люди, які на місцях коригують вогонь. Дякувати їм всім, ми бачимо потім, як ці ракети летять, і вони з'являються в соцмережах і в різних пабліках. І це ж не просто так, що хтось стоїть там, десь собі вирішив познімати і опинився в цей же момент в потрібному місці. Ні. Це є коригувальники, які присутні, які
є із спеціальних підрозділів наших сил, виконують під великими ризиками ці задачі і будуть продовжувати виконувати. Вони вже є, вочевидь, інфільтрованими, скажімо так, серед мешканців Криму на сьогоднішній день. Плюс є люди, які чекали цього, тобто люди, які, вочевидь, складають певні такі рухи опору, що називається, і допомагають. І от, власне кажучи, потім іде наведення, удари нашої авіації, яка має можливість, вочевидь, підходити на дальність пострілу ракетами Storm Shadow чи Scalp. Іноді це навіть буває, мабуть, ближче, ніж комусь здається. Тобто це може бути не обов'язково тільки з території, які контролюються на сьогоднішній день українськими військами. І йде виконання цих завдань. От і ми бачимо, як це блискуче відбувається. Олександр, але якщо брати в цілому, дивіться, удар по штабу Чорноморського флоту, удари по військовим частинам, удари по ТЕЦ, крім того, пам'ятаємо, вишки Бойко, так, удари по аеродрому Саке, це все, можна сказати, що це і підготовка до знищення саме Кримського мосту ще? Звичайно. Це демілітаризація військової присутності окупантів Криму, тобто демілітаризація Криму. Ми, до речі, виконуємо не одну резолюцію Генасамблеї ООН про те, що Крим має бути демілітаризовано від російської присутності. Діємо абсолютно в нормах міжнародного права і міжнародної спільноти. Тобто виконується демілітаризація, звичайно. Кримський міст, я майже впевнений, він буде атакований, як тільки буде створено передумови, дещо розчищено ППО і підходи до нього. Особливо залізнична гілка, це є ціллю номер один, вона продовжує залишатися безумовно. І ми побачимо ці атаки в майбутньому. А знищення Кримського мосту, ну от якщо так говорити стратегічно або логічно, можливо, мене поправите, це можливо на етапі до перерізання сухопутного коридору чи після, логічніше робити? До. Якщо в нас зараз є можливість, то треба це робити. Коли в нас є, зараз ми розчищаємо засоби ППО, і створюємо тут ще один, до речі, цікавий момент, тому що ми облегшуємо роботи нашим певним силам і видамо зброєнь, зокрема на півдні, де наступають наші сили, тому що ворог вимушений передислоковувати певні свої засоби ППО ближче до Криму або в окупований Крим. Ми їх змушуємо туди, а там вони знищуються, як демонструє досвід. Тому я думаю, що зараз уже, якщо так взялися наші сили за Крим, то логічно, звичайно, зараз і по мосту, до речі, скоро річниця буде першої спроби, пам'ятаєте, коли було пошкоджено доволі суттєво Кримський міст. Я, звичайно, не прив'язаний до дат символічно, але все може бути, хто його знає. Неможливо, знову щось станеться, якийсь автомобіль буде їхати там з вибухівкою, або ракета прилетить, або дрони надводні комбіновано з ракетами. Я би не став виключати, тому я думаю, що те, що ми бачимо, це звичайна і підготовка до подальших спроб зруйнувати або серйозно пошкодити Кримський міст. А Кримський міст, коли впаде, от все, тоді ми беремо під вогневий контроль, і все це пастка? Це пастка, це вогневий контроль, вогневого контролю стало більше, але ви знаєте, що за задумом, вогневий контроль і за планом Ходжеса, який, мабуть, був взятий за основу певними стратегами, які планували деокупацію Криму нашими західними партнерами, я в цьому майже не маю сумнівів, українські війська мали підійти до адмінмежі для того, щоб з'являлось більше можливостей. Тобто не тільки ракетами, там Storm Shadow, Scalp або дронами, або, можливо, атакамсами, які ми отримаємо, а наносити удари тією ж артилерією далекобійною, елементарно хаймерсами звичайними. Десь на 70 кілометрів діставати, там іншими засобами. Але і так можливостей для нанесення ударів з'явиться більше. Чи означатиме це повну блокаду Криму, навіть за умов знищення мосту, ще ні, бо будуть паромні переправи, не треба забувати. І буде можливість щось доставляти суднами, кораблями, баржами і так далі. Звичайно, це далеко не ті об'єми, але все ж таки і плюс. Сухопутний коридор, він все ж таки, поки він не знищений, Росія може ним щось доставляти. Звичайно, це час, це проблеми, це набагато більше грошей, там пального, ресурсу, двигунів, там всього, але щось таки можуть. Тому
Важливо для максимального вогневого контролю, звичайно, руйнування і сухопутного коридору в Крим, так званого, і наближення до півострова, окупованого з різними видами озброєння. От тоді шанси загнати їх в пастку і виснажувати там в Криму російські війська, вони тільки збільшуються. Олександр, якщо говорити більш детально про ситуацію на півдні, то попрошу вас прокоментувати, будь ласка, от заяву командувача групи військ Таврія та Олександра Тарнавського. Він каже, що Токмак – задача мінімум, проте погода може стати серйозною перепоною для українського контрнаступу. От військові експерти, ваші колеги, з якими я спілкувалася, вони завжди говорили, що погода не є перепоною для наших якихось наступальних дій. Скажіть, будь ласка, чи дійсно погодні умови можуть стати з цією перепоною, чи це просто, скажімо так, вже йде мова про перенесення термінів якихось так ось цього основного удару? Ну, генерал Тарнавський якраз моїм колегам, які переконані в тому, що можна наступати і взимку, розшифрував, що він має на увазі. Він сказав, що Південь має свої особливості ландшафтні і особливості, скажімо, місцевості в погодних умовах. Наступати взимку можна на сході. Там можна, використовуючи певні, тобто, ну, давайте скажемо так, російський досвід хоч і невдалий, але продемонстрував, що наступати на сході взимку цілком реально. Тобто, це не є неможливим. Так само і наш певний досвід, ряд контратак, які ми проводили взимку, він так само це показує. Тому схід, він більш для цього придатний, скажімо, для таких дій. А якщо ми візьмемо, наприклад, південь, то південь, там є ситуація в тому все ж таки, що я тут можу погодитись з Тарнавським генералом, що там складніше, тому що погодні умови можуть бути інші. Ну, давайте так. Як наступати? Наступ теж може бути різним. Ну, наприклад, можна наступати за допомогою танків, леопардів, абрамсів, уже ми будемо мати можливість, інших. А можна наступати малими групами під артилерійським вогнем, під прикриттям і під прикриттям далекобійного озброєння. І то наступ. Ефект може бути різним. І час досягнення цілей так само може бути різним. Тому що коли у вас є підтримка бронетехніки, важкої техніки, яка пробиває і знищує за допомогою ось тих самих уранових наконечників, про які там так гвалт кричала Росія, якісь укріплені позиції, бліндажі і так далі, то і результат, і швидкість просування буде швидше і більше. Якщо наступати малими групами, це теж наступ, але він буде мати, ну, скажімо так, локальний успіх і характер таких дій. Тобто тактичні здобутки, успіхи вони будуть. Можна вести турбуючий вогонь постійно по ворогу, тобто змушувати ворога бути в неспокої, перебазовувати свої позиції, змушувати їх десь відходити, щоб їм не було просто так берегти цей час на перегрупування там і стояння на місці, на відпочинок. Це можна. Ось такий характер, я думаю, буде і взимку на півдні. Ось якраз без, ну, скоріш за все, з меншим застосуванням важкої техніки. Ну, це ще залежить від того, яка буде зима. Не забувайте, ми входимо, це вже кліматологи кажуть, ми входимо в зону середземноморського клімату стабільно, все більше Україна. Подивіться зараз теперішній вересень, який практично до кінця є доволі таким теплим місяцем. З одного боку, це свідчить про те, що ми отримуємо, мабуть, можливості довше до осені вести наступальні дії. З іншого боку, якщо зима не буде сильними морозами, щоб не будуть приводити до замерзання ґрунтів для такої можливості, щоб могли по ним їхати танки, то, відповідно, ми їх не зможемо використати. Ну, танк буде загрузати. Куди їхати? Їхати по шосейним дорогам? Так, як їхала Росія під час повномасштабного наступу, ну так російська артилерія, яка залишиться, просто буде їх знешкоджувати. Ми ж теж цього не хочемо. Тому я думаю, що погода в будь-якому випадку буде вносити певні корективи. В Збройних силах України є відповідні метеорологічні служби, які роблять такі прогнози, ну, використовуючи різні дані. Військові метеорологи. Їм, мабуть, видніше насправді, але сказати, ну, моя думка така, що в будь-якому випадку погодні умови, як би нам цього не хотілося, вони будуть носити, звичайно, корективи і введення бойових дій.
Можливо, не тільки, до речі, для нас там в якийсь поганий спосіб. Можливо, навпаки. Можливо, навпаки, ми зможемо скористатись певними періодами, коли погода буде така, що буде сприяти нашим певним діям. Але так само треба розуміти, що є підрозділи, є наші сили, і так само просто наступати, що називається, безкінечно, ну, тобто вести бойові дії постійно, виключно в наступальних порядках, це дуже складно. І це доводить історія, дуже багато історичних прикладів. Так чи інакше, якісь паузи потрібні для там відпочинку підрозділів, для їх перегрупування, для їх можливої ротації і для і все ж таки враховуючи погодні умови. От, власне кажучи, я думаю, що наступальні дії я не виключаю, але те, що вони будуть змінюватися, і їх характер може змінюватися, це так. Оце, давайте перенесемося на схід. От Володимир Зеленський сказав про те, що ми є план по звільненню Бахмута, а також ще двох міст, які саме він не назвав. Крім того, в східному групуванні військ говорили про те, що наші Збройні Сили України вже взяли під вогневий контроль цю трасу Бахмут-Горлівка. Скажіть, будь ласка, ну, скажімо так, чи це не є такою, ну, можливо, зрозуміло, що якщо президент говорить, то він розуміє так, про що він говорить, і, можливо, тоді вже є розуміння так ситуації подалі. Але чи не є це передчасною, скажімо так, заявою? Ну, розумієте, я вам скажу так, з досвіду спілкування, просто де ця заява була зроблена? Ця заява була зроблена в США, в спілкуванні з американськими ЗМІ. Я можу сказати з досвіду свого спілкування з американськими колегами, так налаштовано все, що їм хочеться почути іноді, що ну ми вам дали зброю, ну ці ракети полетіли, ви вдарили, ви досягли успіху, ви такі молодці, ми вами пишаємось, бачите, як ми спільно працюємо, як наша підтримка допомагає. Вони, так склалося, американське суспільство – це суспільство, яке побудовано на історії успіху, success. Тобто воно завжди виносить нагору тих, хто є, ну, хто досягає успіху. Так склалося, так складається в різних сферах. Нам це може подобатись, не подобатись, можна по-різному до цього ставитись. Є і свої проблеми, і мінуси в цьому. Але, ну, так складається. І їм дуже часто, я тут десь розумію президента України, чому? Тому що він, можливо, вловив цей тон, і зрештою в нього ж є радники, я думаю, команда, яка йому це підказує. І треба було щось сказати, знаєте, тобто сказати, дивіться, ми не опускаємо руки, ми досягнемо скоро успіху. І от було названо і було сказано про те, що ми досягнемо. Зрештою, контрнаступ продовжується, це є цілком реально. Інша річ, що, як мені здається, називати населені пункти – це вже внутрішня ситуація. Тобто зовнішньо це сприйнялось добре. Західні ЗМІ написали і відгуки дуже хороші. Внутрішньо, розумієте, звичайно, у президента більше інформації, він володіє більше, розуміє, можливо, так і буде незабаром, але все покажуть бойові дії виключно. І коли ми кажемо про міста, які от-от-от вони зараз там, це дещо і тиск на наші підрозділи, що давайте. Добре, що ніхто не ставить дедлайнів. Оце дуже важливо. От за це можна бути вдячним Зеленському, про те, що він не казав ніякі дедлайни, але те, що говориться про те, що от ми зараз, ну це є такий певний тиск. Хоча, знову ж таки, з інтерв'ю Тарнавського, да, генерала, який ми згадували, він же каже про те, що, як і ми всі кажемо, що токмак – це підхід і це, ну, змінить багато чого. Я не виключаю, що одним із цих населених пунктів, про які говориться, мається на увазі токмак. Ну, тобто, тому що мається на увазі південь. Бо американці, ну, як відомо, їхня позиція залишається цілеспрямована послідовно. Південний напрямок є пріоритетним для контрнаступу. Це їхня порада, їхня позиція. Зрештою, я хочу нагадати, нещодавній візит головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного був на південь, який він показав в офіційних соцмережах. Там і генерал Тарнавський був. І зверніть увагу на цікавий момент. Подивіться зустрічі, які публікуються на офіційних медіа, там, телеграм-каналі, Фейсбук чи інше, головнокомандувача Збройних сил України, генерала Залужного з нашими партнерами. Радакіном, Тоні Радакіном, командувачем сил Британії,
і генералом Каволлі, який командує силами США, ну, силами НАТО в Європі. На цих зустрічах, дві попередні зустрічі, точно, які були опубліковані, хто там був, присутній головнокомандувач Збройних сил, начальник генерального штабу, ще там офіцери, заступники, фактично, генерала Залужного, присутній Кирило Буданов і присутній Неїж Папа, командувач Військово-морських сил України. Ну, тобто, я думаю, зрозуміло, напрямки і акценти можливих, скажімо так, ударів і пріоритетності для контрнаступу, що обговорюється. Олександре, дякую за таке роз'яснення, так і будемо чекати, звісно, від всіх, кого перелічили позитивних новин, вони останнім часом нас дуже радують. А все ж таки, якщо повернутися до візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів, от є новина так про те, що дадуть нам атакамсів, проте невелику кількість. І чи не є, скажімо так, це відповіддю тим скептикам, які сказали, що цей візит до Сполучених Штатів, ну, не був проривним, але був і, скажімо так, ну, провальним? Ну, я себе відношу до реалістів більше, скажімо, не до оптимістів і скептиків, але я казав, що атакамси будуть в ході цього візиту, так чи інакше. Вони не можуть не бути, я поясню чому. Перше, це геополітичний аспект, тому що Кім їздив до Путіна, північнокорейський диктатор, і пообіцяв зброю, і ця зброя, вочевидь, буде постачатись. Друге, за спиною у Кіма Китай, і США це розуміють, і Китай, ну, демонструє, скажімо так, свою впливовість. Треба на це все відповідати. Плюс вони, верховний дипломат їздив китайський в Росію, там дуже багато контактів геополітичних. І друге, ми підходимо до зимового періоду, і ми з вами говорили, що наступальні дії можуть коригуватись українських військ. Потрібно коригувати і пакети підтримки, зрештою. Чому? Тому що ми до сьогоднішнього моменту ще до кінця не знаємо, чи це будуть з кластер мунішенс, тобто чи будуть з касетними боєприпасами, чи це будуть з боєголовками атакамс. Тому що ви розумієте, що використати кластер мунішенс, касетні боєприпаси, наприклад, по удару для Севастополя, по військовим об'єктам, ми не використаємо. Ну, тому що, розумієте, перестороги, і США нам не дадуть їх, ну, скажімо, використати, тому що це ми ставимо під ризик велику кількість цивільного населення. Вони так себе підставляти не будуть. Тобто, якщо це кластер мунішенс, це удари по лінії оборони російських військ. І так, щоб було зрозуміло, що таке снаряд Атакамс чи ракета Атакамс, це в разів 10-15 потужніша зброя, ніж сьогоднішні снаряди для ствольної артилерії, які нам постачають. DP-ICM, оці, які нам, зокрема, вони війшли в пакет допомоги на 325 мільйонів доларів, які США дали. Так от, вони набагато потужніші. І я не виключаю, що якщо мова буде йти про касетні, це для того, щоб зараз допомогти нам здійснити прорив на півдні, підтримати наш контрнаступ, і саме тому вони пришвидшили постачання. Саме тому, от чому я кажу, що ми наближаємося до періоду, і вже треба було ухвалювати це рішення. Якщо це будуть ракети з боєголовками, яких більше, тому що всього дали конгресменам і Сенату в США довідку, Сполучені Штати і компанія-виробник. У них є 1486 таких ракет. Із них понад 300 – це касетні, і 1100 – це з боєголовками, там до 500 кілограмів вибухової речовини. Ну, от, власне кажучи, подивимося, які, але те, що вони будуть – це факт. І це, знову ж таки, через ці дві причини, і в мене майже не було сумнівів, що Україна їх отримає в результаті цього візиту. Загалом візит, він нормальний, він, розумієте, він абсолютно позитивний, він не міг бути, я не бачу чогось такого от прям негативного. Абсолютно нормальний робочий візит, Генасамблея, Радбез, зустрічі, обговорення, Україна в центрі уваги, пакети допомоги є, ну, тобто, я розумію, є підводні камені, що стосуються нашого контрнаступу, військові дії,
американці все ще наполягають, що південь пріоритет, і все, і думайте прагматично, не розтягуйте сили на Бахмут, на інші напрямки. Я так розумію, є розбіжності між Україною і США тут. Але, ну і боротьба з корупцією, яка лишається. Але вочевидь те, що атакамси, ну мабуть, це і тому, що й оцінили затримання Коломойського, мабуть, там, і там інші дії, які можуть бути зараз. Олександра, а що відбувається в відносинах між Україною та Польщею? От ЗМІ наразі пишуть, що Сполучені Штати просять Польщу пояснити заяву про припинення поставок зброї в Україну. В Росії ми бачимо пропаганда, так, почали тільки радіти всім ось цим новинам, які останнім часом з'являються. Що відбувається між нашими країнами? Я думаю, що ми проявили стратегічну політичну недалекоглядність цій ситуації. Діяли імпульсивно, експресивно, нехай навіть якщо ми говоримо про те, що ми маємо шанси в СОТ перемогти, але ви розумієте, що ціна цих перемог, ну тобто треба розуміти, що, знаєте, є вислів, слушна думка, висловлена неслушний час, перестає бути слушною думкою. Так от, час обраний абсолютно неправильно і контекст ситуації. В Польщі вибори, це все закінчиться 15 жовтня, там, ну, почекати до кінця жовтня, і все. І можна було би з'ясовувати, не виключено, щоб вони її скасували ті обмеження, які запроваджували. Ситуація би там. Але я так розумію, що якась група наших аграрних зернових олігархів все ж таки настільки лобіювала певні рішення, і переконала і уряд, можливо, і президентові заносили цю інформацію, що без них воювати ми не зможемо, бюджет не доотримає кошти і все. Ми не купимо навіть одного патрона, щоб без от їх інтересів, і довелося враховувати їх інтереси, і призвело до того, до чого призвело. Цю заяву зробив Моравецький, польський прем'єр, який є надзвичайно амбіційною людиною. Зараз президент Дуда, він добуває другий термін. Ясна річ, він на третій не піде, ну тому що це ж не Росія там, чи, ну тобто це неможливо. От, і будуть якась заміна. Можливо, Моравецький хоче іміти цього крісла. Плюс вибори. Польща має праві і праві центристи мають дуже хороші шанси і на вибори в Європарламент зайти, і загалом. І вони використовують тему підтримки фермерів і демонстрації ось цієї сили там і потуги. Заяву Моравецького мало хто насправді там її там критикують серед польського істеблішменту. Не треба думати, що це думка всієї польської влади. Більше того, зброя і пакети допомоги це профінансовано часто і дається за допомогою США, зокрема. І тому США попросили пояснити заяву польського прем'єра. Тому це виборча боротьба, нам треба це так сприймати. Я би звернув увагу на заяви президента Дуди і на заяви лідера партії ПІС, Право і справедливість, Качинського. Вони сказали, що все одно Україна стратегічний партнер, зброя буде, і питання незалежності суверенітету України – це національні інтереси Польщі, тому що без вільної України неможливо вільна Польща. Все. І це найголовніший принцип для нас. Все решта, я думаю, воно... Ситуація заспокоїться, вибори пройдуть, все нормалізується і стабілізується. Просто для нас це має бути уроком, що імпульсивність і емоційність, вона не завжди є доречною в міжнародних відносинах, тим більше в відносинах з нашими стратегічними партнерами. Олександре, і на завершення нашої розмови традиційно для вас підготувала три бліц-запитання. Будь ласка, скажіть, будь ласка, уряд відклав створення реєстру олігархів до завершення війни. Це політичне рішення? Так. Звичайно, це політичне рішення. Скажіть, будь ласка, чи можуть Україна та Сполучені Штати Америки разом виробляти системи ППО? Так, майже впевнений в цьому, тому що є приклад, ну давайте візьмемо Норвегію і США, які роблять NASAMS, далеко не ходити. Вони спільно працюють і можуть, чому, тобто Україна так само може виробляти елементи певних озброєнь для цих систем. І тоді, якщо ми говоримо вже в цьому контексті, яка наша мета? Тобто, можливо, яку ракету майбутнього ми маємо створити? Ну, є в нас там Нептуни, я розумію, що різного роду так, але все ж таки, чи є така ракета майбутнього для України? Ну, їх дві. Одна – це аналог Петріота, я думаю, не менше, для ППО. А друга – це система оперативно-тактичні ракетні комплекси.
якби нам разом вдалося вдосконалити ті ж самі сапсани, це було б взагалі прекрасно. Тобто нам потрібні свої ракети типу «Земля-Земля». Ну, от і дальність, це вже з партнерами, без партнерів, але вони нам дуже потрібні. І ми сподіваємося, що ми почнемо їх виробляти з партнерами або без. Олександре, я вам дуже дякую за всі ваші цікаві відповіді. Добре. Дякую за те, що ви знаходите та приділяєте час нашим глядачам. Друзі, я також дякую за увагу і вам. Підписуйтесь, будь ласка, на Фабрику Новин, ставте нам лайки, пишіть в коментарях, кого б ви хотіли бачити в наших ефірах. Також я нагадаю, у вас є можливість підтримати Фабрику Новин та стати нашим спонсором. Це можна зробити на нашій YouTube-платформі, але в першу чергу підтримуємо Збройні Сили України. Ще раз вам дякую за увагу, всього найкращого, до наступної зустрічі. Олександре, щиро дякую, чекаю нас на Фабриці. Дякую вам. Та обов'язково дякую.